І тому говорити про те, що там от-от-от там вибори відбудуться, ну це займатися, скажімо, м'яко кажучи, перебільшенням. Тепер з приводу того, а що робити тоді взагалі з цим мінським процесом, наскільки він продуктивний і так далі. Позиція моя така, до того часу, поки ми можемо в рамках мінського процесу витягнути людей, які сьогодні знаходяться як заложники, як незаконно утримувані, нам треба продовжувати цю розмову. Людей цих треба звідти витягнути. Це перше і друге. На сьогоднішній день є можливість в рамках цього процесу мінімізувати і звести до нуля кількість обстрілів, використання забороненої на сьогоднішній день зброї і мінімізувати використання стрілецької зброї. І такі фрагменти вже були, скажімо, якщо взяти там вересень і жовтень місяць минулого року, то використання зброї важкої, використання танків, легкої зброї було майже доведено до мінімуму в умовах тиші. Про що це говорить? Що в таких питаннях Мінськ здатен працювати. Паралельно треба розуміти, що війна ця є частиною геополітичного конфлікту. І вона буде розв'язуватися як частина відповіді геополітичної. Поруч з Сирією, поруч з Іраком, поруч із Донбасом, Кримом. Тобто формати відповіді на це питання на сьогоднішній день іде пошук цих форматів. Не випадково там з'являється Женева плюс, не випадково йде мова про відновлення Будапештського формату.